Зібрались на турнірі близько 150 спортсменів з 14 областей. Впродовж 5 днів велогонщики змагались за нагороди першості України в парній та індивідуальній гонках, у гонці переслідувані, а також у спринті. За підсумками змагань сформують збірну, що представить нашу країну на чемпіонаті Європи. Результатом змагань тренерський штаб задоволений, хоча тішили не всі. Результати доволі високі. Результати досить високі, особливо у групи «Темпо», яка щойно повернула з міжнародних змагань і знаходиться у досить хорошій спортивній формі. Трішки гірші результати у спринтерів, але це можна зрозуміти, оскільки спринтери не можуть довго тримати спортивну форму. Вдалося пробитись до збірної і львів'янину Тарасу Ліпкевичу. Він представить Галичину на Єврофорумі, що розпочнеться 10 вересня у Санкт-Петербурзі. У нас зборів не буде, але у нас по гонкам там в Польщі, в Словакії, по багатоденним гонкам, от зараз в Криму має бути гонка, теж по шосейним гонкам будемо їздити і так тренуємося, готуємося, підготовка до чемпіонату Європи. Тріумфував на змаганнях ще один наш земляк Данило Дудкевич, який став першим у спринті. Проте через брак фінансової підтримки він змінив прописку і тепер захищає честь Луганщини. У Львові недостатньо фінансування і недостатньо умов для тренувань. Чемпіонат взагалі міг не відбутись, бо гроші на такі змагання або взагалі не виділяють, або ж кошти надходять із запізненням. Видно, у держави не вистачає коштів на все, а особливо зараз на спорт. І кошти приходять на проведення чемпіонатів України з дуже великим затримкою. Наприклад, от треті змагання підряд проводяться, і тільки за одні змагання остаточно прийшли кошти. Та попри це спортсмени продовжують тренуватись і підвищувати свій рівень. Підтвердженням є результати цього чемпіонату, де гонщики встановили декілька особистих рекордів. Христина Стець, Артем Лисак, Левко Стек, Вадим Дмитриченко.